А пане Олександре, декілька слів про цей можливий візит міністрів до Москви. Тут дійсно складається на те, що тут в центрі уваги буде Сирія. Натомість, чи українське питання може там також підійматися, як і України стосується? Ну так чи інакше, воно буде там підніматися, бо для всіх країн, по-перше, близька тематика України, тому що когось Росія затягнула в цю тематику, хтось відіграє власну роль, хтось напряму вже залучений в це протистояння. Тому так чи інакше, але це питання буде поставати. По-друге, на жаль, ми бачимо, що Туреччина все-таки продовжує грати в свою подвійну гру. А для Туреччини в контексті Сирії і навпаки було б цікавіше, щоб питання Сирії не стільки піднімалося. Питання Сирії для Туреччини є доволі очевидним. Вони мають контролювати північну частину Сирії, вони мають контролювати там ситуацію для того, щоб дійсно повністю вийти на якесь робоче перемир'я або на якийсь робочий безпековий варіант для себе. Тому насправді моя думка така, що обговорення Сирії – це публічна сторона питання, не публічна, в основному буде стосуватися саме України. Угу. А так, ну з цим всім зрозуміло, але тут, звичайно, що нас набагато цікавіше зараз у міжнародній політиці події відбуваються. Сполучені Штати Америки понизили рівень свого представництва у Радбезі ООН. Там, нагадаю, зараз головує Росія. Про це повідомляє політику. Американці направлятимуть на засідання дипломатів нижчого рангу, ніж посол. Процитую, це божевілля, що Росія є постійним членом Ради безпеки після того, як вона грубо порушила статут ООН. Це дійсно один із багатьох проявів того, що організація у цілому потребує реформування. Так сказала посол США в ООН Лінда Томас-Грінфілд. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба також заявив, що Раду безпеки ООН необхідно перезавантажити, аби з'явилися можливості виключати звідти агресора. І от, до речі, вже пропагандистське видання РІА Новості вже починає потрохи додавати відео з штаб-квартири ООН. Лавров туди вже прибув. Сьогодні і завтра буде головувати на засіданнях Радбезу. Ну, це, звичайно, що такі абсолютно сюрреалістичні якісь події зараз відбуваються. Країна-агресорка головує у Раді безпеки ООН, яка якраз була створена після Другої світової, аби уникнути таких великих воєн. Ну, натомість, що ми можемо тут дійсно чекати? Якою може бути реакція дипломатів? Чи будуть якісь, от ми пам'ятаємо, як під час виступу Лаврова у Парі виходили дипломати під час того, як він брав слово. Що ми можемо зараз побачити? Ну, бо от окрім таких якихось демонстраційних реакцій, я так розумію, він більше нічого вдіяти з цим не може на сьогодні. Насправді ця ситуація була певним собі пробним каменем для питання реформ ООН. Чи готова сама ООН проводити такі реформи, чи готові представники ООН, представники секретаріату, відповідно, підтримати будь-які проекти реформ? Чи буде готова внутрішня сама організація, бюрократія цієї міжнародної організації сприяти таким реформам? Ми побачили, що зі сторони ООН не те, що не було підтримки цієї ініціативи, було взагалі мовчання на подібні ініціативи і української делегації, американської делегації, всіх інших делегацій наших союзників, які казали про продовжують казати про те, що Росія як сторона-агресорка, як, до речі, агресорка, як це було визнано в декількох резолюціях Організації Об'єднаних Націй, вона не може і не має права тут бути. Але ми бачимо, що відповідно до уставу будь-які проблеми, які чітко не прописані в уставі, мають вирішитися Генеральною асамблеєю. На Генеральній асамблеї поки що це питання не піднімалося, бо ми розуміємо, що якщо ми програємо це голосування, відповідно всі наші наступні голосування і про реформу Радбезу, і про відмову від права вето теж проваляться. Тому зі сторони ООН ініціативи нема. Зі сторони нашої делегації продовжується кулуарна робота. Тому насправді ми побачимо скоріше повне дипломатичне ігнорування російського головування в Радбезі. Тобто це дійсно буде нижчий рівень представництва. Це буде відсутність будь-яких рішень. Це буде постійне взаємне ветування. Тобто, по суті, зараз наші союзники допомагають нам якраз тим, що показують неможливість ООН адекватно функціонувати, коли у Раді безпеки ООН головує країна-агресорка. Uh-huh. І тому такі дипломатичні протести, вони виглядають як просто показовими такими акціями, але насправді вони несуть за собою і абсолютно практичний вимір. Це, по суті, те, що в нас називають італійський протест.
Так, до речі, ну так зараз це РІА новості дуже і дуже оживилося. Ну, їм, очевидь, треба, мабуть, подавати це як велику дипломатичну перемогу. Цей візит Лаврова. Цитую мовою оригінала: сообщення на ізоляцію не похоже. Лаврова перед началом засідання Совбезі поприветствовали генсек ООН і дипломати цілого ряду стран. Ну як стосовно взагалі, як відноситися до такого ж типу заяв, тим більше від РІА новості ми всі прекрасно розуміємо. Натомість, давайте теж розбиратися, чи могли зараз посли і представники в ООН якось від Лаврова дійсно відвернутися, вийти, чи протокол зараз вимагає його зустрічати, тиснути йому руку? Ну, з точки зору генерального секретаря, для генерального секретаря це протокольна вимога. Насправді він, звісно, міг би цього не робити, тобто це було б дипломатичним протестом, це було б виявом певної позиції, але ми бачимо, що генеральний секретар ООН якраз що найбільше наполягає на такій центристській, я б сказав, нейтральній. Зараз абсолютно. Якраз ми так бачимо це відео, це якраз от тут зустрічають Лаврова. Так, тобто, як ми розуміємо, для генерального секретаря ООН це, на жаль, якраз виразник його такої нейтральної позиції, якої він постійно притримується, на якій він щонайбільше наголошує. Особливо після того, як нам стало відомо, що він був незадоволений тим, як його приймали в Україні. Для дипломатів цих країн, ну, потрібно ще дізнатися, які конкретно ці країни були. Але, як ми побачили на відео, насправді це не був натовп дипломатів. Ніхто, крім них, не звернув на нього особливу увагу. Там стояло буквально два закордонних дипломатів. Мати і представник РФ і ВОН Нібензя. Тобто, насправді, ну, величезного шоу, яке б хотіли росіяни, з цього також не вийшло. Ну, зрозуміло, у них, мабуть, є якась там певна методичка, і вони, згідно з нею, зараз публікують певні новини. Чи коректно при цьому зараз звинувачувати ООН у підігравання рашистській пропаганді у такий спосіб, коли приймають Лаврова і делегацію на засідання? Як мінімум, нам потрібно казати, що ООН не готова до реформи. ООН не стільки підіграє Росії, скільки показує власну міжнародно-правову недієздатність. Просто якщо організація, яка покликана попереджувати військові конфлікти і насилля, організація, яка покликана зберігати мир та безпеку, не може власним рішенням змінити статут, переглянути свої правила процедури, або зробити так, щоб держава-агресор не мала можливості просувати власні інтереси, ну тоді постає питання, наша така організація. Чому ми маємо продовжувати вносити в неї членські внески і покладатися на те, що вона зможе вирішити якісь проблемні питання? Тобто це не стільки підігравання, просто ООН, на жаль, показує неспроможність вирішувати адекватні проблеми реальності. От, знаєте, зараз РІА новості так активно Лаврова постять у себе в телеграм-каналі, а ще зранку жалілася, що рашистським журналістам, якщо їх взагалі можна так назвати, мабуть, тут пропагандисти, якщо більш грубу форму не використати, варто сказати, не видали візи для висвітлення роботи Лаврова у заходах ООН в Нью-Йорку. А посилаючись на джерела в дипломатичних колах, вони це кажуть. А загалом тут теж бачимо, що в певною мірою все ж таки обмежені зараз були ці візити, і делегація не могла повним складом рашистська приїхати на засідання Генасамблеї. Так, насправді. Так. Так, кажу, на Генасамблеї Радбезу я оговорилася трошки. Так, насправді це та позиція, яку американці займали ще раніше, тому що, по суті, питання про акредитацію, про допуск журналістів в країну, для того, щоб вони провели свою діяльність, як, до речі, питання дипломатичних віз для відвідання засідання Організації Об'єднаних Націй, це питання стосується уряду Сполучених Штатів. І ми пам'ятаємо, що навіть та сама віза Лаврова, вона видалася, ну, фактично в останній момент. Делегація в абсолютно зменшеному масштабі там знаходиться, тобто, якщо раніше росіяни завжди мали чи не найбільші делегації з усіх, окрім там Китаю, скажімо, то вже який рік підряд росіяни мають чи не найменшу делегацію, про що американці постійно піклуються. Те ж саме стосується журналістів. Величезна кількість російських пропагандистських каналів, ну особливо найбільш відомі з них, вони заблоковані в США, як в усьому іншому вільному світі. І тому фактично зі зрозумілих причин для недопущення поширення пропаганди Сполучені Штати і пішли на такий крок. Ну,
так, будемо сподіватися, що буде це все ефективно, і що все ж таки ми побачимо, настане той день, коли і російська делегація не зможе фактично не те, що головувати, навіть відвідувати такі заходи, бо там їм зовсім ми бачимо не місце. Ну, я так розумію, що великих очікувань тут не варто якихось робити, тобто тут не буде і великих сенсацій, і якогось ефекту теж не буде від цього головування. Чи може щось насправді змінитися? Так, це будуть інформаційні вкиди російської пропаганди, перемежовані дипломатичними політичними провокаціями від наших союзників, які в принципі ні до чого не призведуть. Для тих, хто і так підтримував Росію, вони просто покажуть, що подивіться, як нещасну Росію сюди давлять. Для тих, хто насправді знає, що робить Росія, це буде просто ще один показник того, що Росія є порушником на міжнародній арені, не дає працювати вообще з жодній інституції, в якій вона присутня. Тому ситуацію це не особливо змінить, але маленьким таким дипломатичним шоу, додатковим аргументом до нашої позиції точно стане. Ну, так, ми, звичайно, що тут бажаємо витримки і успіху нашому послу в ООН, пану Кислиці. Він завжди довго слів не підбирає. Ми теж будемо, звичайно, що за нього вболювати під час цього випробування, інакше це не назвеш. До речі, про Китай ви згадували, то теж варто окремо поговорити. Європейський Союз може змінити стратегію щодо Пекіна після заяви китайського посла про незалежність пострадянських країн. Про це повідомив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Рада із закордонних справ незабаром почне дискусію щодо цього питання. До слова, посольство Китаю Франції видалило стенограму інтерв'ю свого посла Луша Є, пише видання Bloomberg. В цьому інтерв'ю дипломат КНР поставив під сумнів суверенітет держав колишнього Радянського Союзу. Також назвав Крим історично російським. Після цього офіційний представник Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін заявила, що Пекін нібито поважає суверенітет і територіальну цілісність всіх країн, дотримується принципів статуту ООН. І тут знаєте, що цікаво, саме посол якої країни і в якій країні це сказав. Ми бачимо, що після візиту Макрона до Китаю якось дуже і дуже починають з'являтися часто резонансні новини, якісь резонансні висловлювання. Ну тут, по-перше, яка може бути, які можуть бути між Макроном та Китаєм домовленості. А по-друге, те, що зараз взагалі китайські політики зараз собі чи дипломати дозволяють такі вислови, чи це може говорити також про певні амбіції Пекіну? Насправді це просто показує, що Пекін намагається з однієї сторони розділити західну коаліцію. Він перевіряє різні меседжі на різних аудиторіях для того, щоб побачити, чи дійсно бажання до стратегічної автономії в ЄС може перетворитися на антиамериканський настрій. Спойлер – ні. Лише Макрон підтримує таку думку, і насправді Макрона за таку думку якраз уже всі в ЄС і осудили. З іншої сторони, Китай намагається перевірити, чи готові будуть інші країни, особливо інші центри впливу, говорити про, як вони це називають, країни пострадянського простору без цих країн. Тобто це ж не тільки питання України, це питання Білорусі, це питання Казахстану, це питання Таджикистану і Киргизстану, їх конфлікту між собою. Китай розуміє, що йому потрібно займати ту сферу впливу, на яку раніше претендувала Росія. Відповідно, Китай хоче побачити, яка стратегія підходу до цих країн, до конфліктів, які наразі відбуваються в цих країнах, і до перемовин щодо майбутнього цих країн готовий прийняти Захід. І тому, насправді, такі заяви, вони будуть повторюватися. Це є проплановані і чітко виважені провокації зі сторони Пекіна, які покликані або виявити слабкі ланки в західному наративі, або виявити тих, хто готовий піти з Пекіном на перемовини. А ну що ж, бачимо так, що Пекін зараз дійсно дуже багато цікавих меседжів продукує. Ну, але ми рухаємося далі. Офіційний Вашингтон стурбований появою блокпосту Азербайджану у Лачинському коридорі, головній транспортній артерії між Вірменією та Нагірним Карабахом, оскільки це підриває довіру до мирного процесу. Відповідно, заяву опублікував головний заступник речника Держдепу США Ведант Патель. Закликаємо сторони відновити мирні переговори і утриматися від провокацій та недружніх дій вздовж кордону, зауважив він. Ну, зараз ми взагалі бачимо, що геополітична ситуація, вона внаслідок цієї повномасштабної агресії Росії проти України, вона скрізь напружується. І ось у таких місцях, де є якісь конфлікти, так, непогодженість якихось кордонів чи сфера інтересів, вони починають, ну, не вибухати, але, ну, поки що напружується там ситуація. От тут такий самий випадок зараз.
Абсолютно вірно. Ну, тобто, тут не тільки питання в тому, що агресія, яку розпочала повномасштабне вторгнення, агресія, яку розпочала Російська Федерація, вона запустила маховий криз. Хоча, відповідно, кожна держава, яка до цього мала одна з одною проблеми, тепер розуміє, що ключові гравці відволіклися на найбільшу кризу, і тому є час вирішити власні проблеми, допоки ніхто не може повноцінно в це втрутитися. Крім того, от, якщо ми кажемо про дійсно Кавказ, про регіон, в якому регіони, в яких раніше Росія була дуже активною, відповідно, ми кажемо про те, що Росія значно ослабла. Росія втратила величезну кількість ресурсів, величезну кількість озброєння, ще більше свого боєздатного населення. Тобто Росія, в принципі, вже не може впливати більше на жодну ситуацію. Росія не може бути гарантом безпеки для своїх союзників. Росія перестає мати можливість загрожувати іншим країнам. Тому, відповідно, там, де раніше присутність Росії була стримуючим фактором, там, де раніше Росія могла якось впливати на ситуацію, наразі цей фактор буквально таки знищений збройними силами України. І таким чином всі ті, хто не міг через Росію вирішити власні питання або не міг через Росію почуватися безпечніше, вони, відповідно, тепер посилюють власну безпеку. З іншого боку, от ми з вами починали про те, що декілька міністрів оборони поїдуть до Москви, і там буде питання перемовин з Сирії. Загалом тут ми бачимо, що тут теж такий може бути стик інтересів, бо Азербайджан – це ближче все-таки до Туреччини, так, до їхньої сфери впливу. А Вірменія – це країна-член ОДКБ. То тут теж, чи можуть бути у них тут теж якісь зараз недомовленості, чи можуть бути у Ердогана того самого якісь плани на цей регіон? Насправді можуть бути, тому що після подій останнього року ми бачили певний початок зміни альянсів в регіоні. Ну, скажімо, коли Вірменія, як вони самі сказали, відчула, що Росія їх зрадила, коли Росія не змогла підтримати Вірменію, власні миротворчі контингенти вивела, і, в принципі, Вірменія залишилася сам на сам з Азербайджаном, ми побачили, що до Вірменії одразу майже приїхала Ненсі Пелосі, тоді спікерка Палати представників Конгресу США. Ми побачили все більше і більше контактів на цьому рівні. Азербайджан, зі своєї сторони, він продовжив контакти з турками, але при цьому і почав знову говорити з Москвою. Хоча до цього він вважав Москву якраз тією перепоною, яка не дозволяла їм завершити, як вони це називають, звільнення Нагірного Карабаху. Тому насправді ситуація з альянсами і преференціями в регіоні поки що дуже нестабільна. І для Туреччини якраз це буде можливістю зрозуміти, як і втримати Азербайджан в власній орбіті, не віддати його ні США, ні Російській Федерації. І тому, так, я з вами погоджуюся, цей візит Туреччини також може бути використаний і для цієї тематики. А загалом, це може бути також для Росії зараз предметом занепокоєння, от поява такого блокпосту, занепокоєння США з цього приводу? Ну, США давно сказали, що, в принципі, вони не бачать сенсу зараз напряму втручатися в дане протистояння, бо все-таки стратегічним партнером для них залишається Азербайджан. Так чи інак, вони робили ставку на нього ще з 90-х років, а тому для них ситуація розвивається більш-менш прогнозовано, більш-менш стабільно. Крім того, вони розуміють, що Азербайджан, який все-таки більше схильний, незважаючи на перемовини з Росією, більше схильний до Туреччини, Азербайджан залишить так чи інакше в осі НАТО, в осі країн, які близькі до США, тому, відповідно, США жодним чином в цю ситуацію не втручається. З точки зору Росії, ну, вони зараз, як я вже казав, не в тому стані, щоб якось впливати на ситуацію. Так, пане Олександре, Кирило Богданов сьогодні, всі, звичайно, що читають його інтерв'ю, він багато там чого наговорив, в тому числі, що 120 тисяч рашистів вже є мобілізовані, там готові до відправки. Але відправка, я так розумію, може бути не лише в Україну. Чи от зараз теж такі події, чи можуть вони змусити Росію ту саму перекидати свій контингент до Нагірного Карабаху? Абсолютно виключено. Ну, тобто, той контингент, який був на Гірному Карабасі, вже давно одобрює український чорнозем на Сході. І зараз в очікуванні контрнаступу ЗСУ, до якого ми бачимо, росіяни абсолютно не готові. Ми все більше бачимо повідомлень, ну, я можу тільки казати з інформаційної точки зору, я, на жаль, не є військовим експертом, але з інформаційної точки зору пропагандистська машина максимально працює на те, щоб всіх переконати в абсолютній готовності. Що, в принципі, означає, що цієї готовності нема. Ну, це класична методика росіян, іти від зворотнього. І тому, розуміючи, що російська лінія фронту не готова до нашого контрнаступу, перекидати когось за відсутності техніки, екіпіровки і достатньої кількості навіть солдат, перекидати когось на Гірний Карабах і розширювати спектр власних криз, ну, навіть для Росії це буде понаднормово.
А так, ну що ж, зрозуміло, пане Олександре, дуже вам дякую за те, що до нас долучилися. Вас вже мушу відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», долучився до нашого ефіру.